Подія сталася в травні 2018 року. Чоловік і жінка сперечалися. Згодом обвинувачена взяла на кухні ножа і завдала співмешканцю, який лежав на дивані у кімнаті, два удари. Один завдала у праве плече, другий у живіт. До медиків вона звернулася не відразу, а намагалася приховати сліди злочину. Тим часом чоловік помер від кровотечі. Обтяжуючою обставиною злочину стало те, що жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння.